ДТП на вулиці Маршала Малиновського у Дніпрі. Маршрутка врізалася у вантажівку. Аварія сталася близько сьомої ранку. Мікроавтобус Мерседес рухався з боку мерефо Херсонського мосту та в'їхав у дав, припаркований на узбіччі у попутному напрямку. Правохоронці кажуть, найбільш імовірно, водій мерседесу не помітив вантажівку, бо засліпило сонце. У результаті постраждали троє пасажирів буса. Швидка забрала їх до лікарні.